приховували номерні знаки, перевищуючи швидкість на дорозі. На одному з постів в Хмельницькому районі патрульні зупинили правопорушників. Водії вантажних та легкових автомобілів маскували номерні знаки, щоб камери автофіксації швидкості руху не могли їх визначити. Причина таких махінацій – бажання уникнути відповідальності за перевищення швидкості, а для вантажних автівок – за перевищення норм перевезення великогабаритних вантажів. Лише за останні два тижні на цьому посту патрульні викрили 7 правопорушників. У поліції кажуть, такі випадки – не рідкість і в інших районах області. Водії вдаються до найрізноманітніших хитрощів, втім поліцейським вдається їх викрити. На номерний знак накладають зовсім інший номерний знак. Бували випадки, коли лише частково маскували номер, тобто на якихось певні дві цифри вони наклеювали там якийсь певний скотч чи інші якісь матеріали. Бувало таке, що решітки накладали. Ці дії не є законними і за це передбачена адміністративна відповідальність. Це стаття 121 прим. 3 і штраф передбачає 1190 гривень.